Усім привіт! Кому потрібні гамаспектрометри, звертайтесь. Є багато різних моделей гамаспектрометрів у нас завжди в наявності. Сайт atomscan.com. Atomscan через дефіс. Тире. Це на відео зараз рух 91 Адані. Ось так вони виглядають. Є в кількості. Так, і спалах увімкну. Покажу. Так, ці в чорному корпусі. І от один є в білому. Ось такий кремовому корпусі. Ну, в принципі, при бажанні можу пофарбувати у будь-який колір за проханням клієнта.